Дмитро, вечора. Розкажіть нам, будь ласка, трошки з приводу сьогоднішнього мероприємства. Ну, хочу сказати, сьогодні День Незалежності. Ми вже третій рік підряд проводимо на Мукачеві традиційно свято День Незалежності з вуглеводіння. Вже третій рік, але цього року, оскільки така складна ситуація, треба всім об'єднатися, всім працювати для перемоги, для фронту, то ми запросили, це сьогодні день унікальний, ми запросили священників всіх конфесій. Були греко-католицькі, римо-католицькі, Київський патріархат і Вселенський патріарх, патріархат, православний священник Вселенського патріархату. Крім, правда, московського, ну, не знаю, як вони до того добрали. Була проведена спільна молитва за жертви, які відносили, за благополуччя України, за відродження України. А тепер ми проводимо психотренінг ходіння по розпеченим вуглям. Показуємо, що ми є своєю і що наша Україна є велика. Що не тільки десь там за кордоном, за океаном, чи десь в Індії, чи десь ще ходять по розпеченим вуглям. Що і ми, прості українці, закарпатці, те ж саме робимо. І дуже гарно нас налаштовує. Ми духом піднімаємо. Ми маємо свої мені в Україні, наше Закарпаття, слава Богу. Люди вкачують, так я бачу, з Ужгорода тут є, і з другої місця в Закарпатті. Ось така от наша мета і задача.